Доброго дня, шановні старшокласники. Ми продовжуємо з вами вивчення фізики в 10 класі і тема нашого сьогоднішнього заняття основи релятивістської механіки. Коли ми з вами розглядали закони Ньютона, ми казали, що вони обмежені в своїх діях. Обмежені чим? Рухом, об, закони Ньютона описують рух виключно в інерціальних системах відліку. Це перше обмеження. І друге обмеження. Це рух із швидкостями значно меншими за швидкість світла. Ви, мабуть, вже чули такий термін швидкість світла, це є швидкість розповсюдження електромагнітної хвилі у вакуумі. Числове значення 300 тисяч км за секунду. Звичайно, той рух, з яким ми маємо справу, навіть. Перша, друга, треті космічні швидкості, які там порядка 10-15 км за секунду, вони і близько не, лежать, не наближуються до е, значення швидкості світла. Але якщо собі уявити, що тіло здобуло швидкість, яка вже наближується до швидкості світла, як тоді записати закони динаміки? Що тоді відбувається? Е, ми з вами розглянемо два постулати. Перший постулат: закони динаміки, Однаково записується в усіх інерціальних системах відліку. Це є постулат, який був сформульований ще Галілеєм. Це так званий принцип відносності Галілея. А другий постулат, що швидкість світла не залежить від вибору системи відліку, від вибору системи координат. Швидкість світла є максимальною швидкістю в природі, це швидкість розповсюдження електромагнітної хвилі. Розглянемо дві системи відліку. Одну нештриховану, її К, з осями X, Y, Z. І другу K штрих, штриховану систему відліку, яка буде рухатися відносно нерухомої нештрихованої системи відліку з постійною швидкістю V. І рух буде здійснюватися в напрямку осі Х. Яким чином ми тоді можемо записати координати довільної точки в обох системах відліку? Координати в штрихованій системі відліку будуть визначатися за цією формулою. Ви бачите, тут з'явилося співвідношення В квадрат до С квадрат. Інколи його позначають бета Бета дорівнює В поділити на С. Це показує, наскільки близько ми наближилися з нашому русі до швидкості світла. І координати, ви бачите, залежать саме від швидкості руху е системи відліку. Оці каштрих, яка в нас рухається. Координати Y та Z залишаються незмінними внаслідок того, що ми вибрали, що дві системи рухаються виключно вздовж осі Х. Координати Y та Z залишаються незмінними. Як тоді записати момент часу в рухомій системі відліку? Момент часу визначається за такою формулою. Що нам дають ці так звані перетворення Лоренса? Перейдемо до їх наслідків. Записавши час початку якоїсь події, записавши формулу для часу закінчення якоїсь події, різниця цих часів, що нам дасть? Нам дасть тривалість події. Тривалість якоїсь події. І побачимо, чи буде ця подій, тривалість події якоїсь однакової в рухомій та нерухомій системах відліку. ТАУ-штрих штрих це тривалість події в, нерух, в рухомій системі відліку. ТАУ – це тривалість події в нерухомій системі відліку. Використовуючи перетворення Лоренца, ви можете отримати наступну формулу: пов'язати між собою тривалість події в рухомій та нерухомій системі відліку. Від чого буде залежати тривалість події? Від підкореневого виразу. Чим більше буде швидкість. Тим більшим буде ось цей доданок наближуватися до одиниці. І підкореневий вираз буде наближуватися до нуля при наближенні швидкості руху до швидкості світла. І внаслідок цього можна зробити наступні висновки про тривалість події. Розглянемо, яким чином змінюється довжина нашого тіла в рухомій та нерухомій системах відліку. Якщо ми позначимо через L0 початкову довжину тіла, а L довжину тіла в рухомій системі відліку, то вони між собою пов'язані ось таким чином. Чим більша швидкість тіла, чим більша швидкість руху системи відліку, тим меншою буде довжина нашого тіла. Це швидкість, яка пов'язана з рухом по осі іксів. В поперечні розміри, ті, які відповідають за, Координати Y та Z у нас змінюватися не будуть. Яким чином ми будемо додавати швидкості в рухомі та нерухомі системах відліку? V – це швидкість їх взаємного руху, а Vx1 це швидкість відносно першої системи відліку. Яким чином визначити швидкість тіла в другій системі відліку? У вас на слайді представлена формула, за допомогою якої ви можете це зробити самостійно. Яким чином змінюється маса? Зв'язок маси в рухомій системі відліку з m0, з масою в нерухомій системі відліку. Ви бачите, чим більше буде швидкість, чим більше вона наближується до швидкості світла, тим більше буде доданок В квадрат поділити на С квадрат, і тим більше він буде наближуватися до одиниці, відповідно, знаменник буде у нас наближуватися до нуля. Що буде відбуватися з масою? Маса буде зростати. На цьому графіку представлена залежність маси в рухомій системі відліку від швидкості. М0В це коли швидкість у вас була 0, тіло мало масу М0В. При зростанні швидкості, ви бачите, навіть до половини швидкості світла зростання маси досить незначне. Але коли ми наближуємося до цих значень і переважуємо їх, то. Зростання маси є дуже значним. Саме цим пояснюється неможливість досягнути матеріальними тілами швидкості руху, яка дорівнює швидкості світла. Для цього що вам потрібно? Скільки енергії вам потрібно? енергії, як визначається, робота зовнішньої сили дорівнює зміні енергії. Кінетична енергія МВ квадрат пополам, якщо масово зростає в безмежність, відповідно в безмежність повинна зростає і кінетична енергія, тобто роботу ви повинні безмежно велику виконати, щоб розігнати матеріальне тіло до швидкості світла. Також на цьому слайді у вас представлені формули, з допомогою якої, у яких ви можете обчислити імпульс тіла, що рухається, та записати другий закон Ньютона. В релятивійському наближенні. Зв'язок між масою та енергією представлено. Енергія тіла від чого залежить. М0В початкова маса. Це швидкість світла, В швидкість, з якою рухається тіло. М0В так звана маса спокою. Це маса тіла, яке нерухома відносно даної системи відліку. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу! А на вас чекають творчі завдання.